На телеграм-каналі Міністерства внутрішніх справ України розмістили відео, як нацгвардійці на Херсонщині знищили російський ЗРК «Вітязь». Повідомляється, що це новітній російський зенітно-ракетний комплекс малої та середньої дальності, призначений для точкового захисту від літаків, балістичних ракет, дронів та високоточних атак. Проте це далеко не єдина уражена ціль. Адже кілька днів тому було знищено автоматизований військовий зенітно-ракетний комплекс «ОСА-10», три антени РЕП та 9 військових автомобілів.